Шепоче ніч байдужістю, аж до кісток пройма. Шукає душа спокою, та спокою нема. Шукає серце радості, шукає почуттів і хоче загубитися серед весняних снів. Чаруй же мене співами, чаруй мене собою, я хочу загубитися серед весни з тобою. Нехай полями тихими холодні йдуть дощі, тебе, мов божі образи, притисну до душі. Друзья, для меня важно понимать, что вам нравятся мои ролики. Я должен это знать. Поэтому подписывайтесь на канал.